Після паузи на вихідних знову запрацювали пункти вакцинації на Закарпатті. Впродовж 1 та 2 січня із нагоди Нового року вони були зачиненими. Міністерство охорони здоров'я дозволило медикам мати вихідні, тобто центри масової вакцинації і пункти щеплення 1-2 січня не працювали. 3, 4, 5 за звичним графіком режимом, 6, 7, 8 працюють, але трохи за скороченим, скажімо так, графіком. До 3 години можна буде провакцинуватися, хто виявить бажання. Відтепер пункти імунізації знову працюють за звичайним розкладом. Усі охочі знову можуть щепитися. 17 центрів вакцинації, 52 надалі функціонує, 52 мобільних бригади і 218 пунктів щеплення, які реально покривають всю територію Закарпатської області. Нагадаємо, що 17 січня в Україні знову розширять перелік професій для обов'язкової вакцинації. Зокрема, працівників центральних органів виконавчої влади та їхніх територіальних органів, місцевих державних адміністрацій та їхніх структурних підрозділів, закладів вищої, післядипломної, фахової, передвищої, професійної, загальної, середньої, у тому числі спеціальних дошкільної, позашкільної освіти, закладів спеціалізованої освіти та наукових установ, незалежно від типу та форми власності, органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я, державної та комунальної форм власності, комунальних підприємств, установ та організацій. В січні місяці, значить, вийшов новий наказ Міністерства охорони здоров'я 2664, який додає до переліку професій, до попередніх, да, це і органи виконавчої державної влади, і інші установи, додаються органи місцевого самоврядування, додаються медики і додаються комунальні і державні підприємства. Це фактично велика категорія людей, які теж фактично в січні місяці мають обов'язково вакцинуватися або надати роботодавцю перелік, ну не перелік, а надати протипокази, ну або наявність зеленого або жовтого сертифікату, щодо, щоб ну роботодавець не відсторонив від роботи працівника. Пам'ятайте, що правдиву і вичерпну інформацію про вакцини можуть надати тільки медики. Не довіряйте неперевіреним джерелам. Дотримуйтеся інформаційної гігієни. І знайте, що вакцинація – це важливий крок до збереження здоров'я і життя.